люди йдуть, всі задроцяні по пояс, діти маленькі, в школу, в садик ведуть люди. Дійсно так, о, покойника вивозила з дому, всю щебенку вивезла, чоловік умер. Вивезли сюди, о, підсипали, бо провалюється все, то ж порили. Можна було якось швидше ці всі фокуси робити. Йдуть, люди беруть калоші, виносять дітям, доводять до асфальта. Машина тут провалилася, була, єлі витягнули трактора, люди самі шукали. Дорога така, що навіть... Мусорка відказувалася заїжджати, тому що нарили болото. Ніхто не заїжджає, нічого. Роботи з прокладання водогону на 9 вулицях мікрорайону Книжківці в обласному центрі розпочалися влітку, розповів заступник міського голови Анатолій Нестерук. За його словами, на це з бюджету міста виділили майже 3,5 мільйони гривень. Ще 1,5 мільйони мають зібрати мешканці мікрорайону, які вирішили приєднатися до централізованого водопостачання. Було видно проєктно-кошторисна документація і підрядник, який розпочав роботи влітку, а було побудовано немало мереж, фактично по 9 вулицях проведені водопостачання. Провідні мережі. І, звичайно, вулиці от, Тютюнник і вулиця Боженко, інші вулиці попали так, що вони вступили в осінній період, коли дощів. Аби встигнути до кінця року освоїти кошти, роботи із прокладання водогону вирішили продовжувати в осінньо-зимовий період, роз'яснює Анатолій Нестерук. Звичайно, такі роботи, як проведення водопровідних мереж чи каналізаційних мереж в зимовий, в осінній період, там листопад місяць, жовтень місяць, вже їх краще не робити. Але ж неможливо так, щоб все виконати в літній тільки період. Є проблема з підрядниками. Якщо ми в тому році 24 на 24 вулицях міста прокладували водопровідні мережі, то неможливо знайти підрядника такого чи 2-3 підряд, щоб вони тільки в червень-липень все зробили. Нині на 8 із 9 вулицях мікрорайону, які мають приєднатися до централізованого водогону, труби прокладено, каже голова комітету самоорганізації населення Книжковець Оксана Зіменко. В даний час тривають роботи, наповнюється та труба, яка вже прокладена тиском, випробування проходять. Ну, здадуться роботи підрядником «Горводоканал», тоді нам дозволять виготовляти індивідуальні проекти, і ми будемо мати змогу підключати кожен будинок за списком учасників цього водогону. Ми маємо дуже велику надію, що нас почнуть у березні місяці підключати до даного водогону. Так нам пообіцяв підрядник. Наводити лад на перекритих дорогах, пообіцяв Анатолій Нестерук, розпочнуть одразу після підведення водогону до осель. Весною вже, коли всі мешканці собі підведуть водопроводи до кожної оселі, ми, звичайно, зробимо відсипку щебенем, і відповідно потрібно певний час, щоб, будемо казати, все це нормально втрамбувалось. Ну і буде заплановане асфальтування даних вулиць. Ми ж не залишимо в такому стані вулиці ці є. Наталія Сідова, Юрій Чорний, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.